Добрий день. Днеска ми тут на файній русинській акції, руснацькій акції, як кажуть руснаки у Словакії, русини у Словакії. Називається вона «Keď голубиця летіла». Маємо тут трьох молодих руснаків із Польщі, із Подкарпаття, із Хорватії. Почнемо із пана Трохановського. Прошу повісти два слова, як вам ся тут любить, що чекаєте і два слова про цю акцію. Dobry dzień wszystkim. Użyłem na tej akcji drugi raz. Pierwszy raz byłem 2 roki temu z ansamblem, jako szef ansamblu, z ansamblem. Występowaliśmy na scenie, teraz jem jako już członek Światowej Rady Rusyniów. Bardzo się cieszę, że ta akcja się cały czas продовжать. Przez te 2 roki cały czas coś się robi, coś się robi i to się cieszę, że Rusnacy все думають про своє. І за то я тішу, що зазім прийшов тут, в іншій функції, але тішуся, що сходимося, робимо то, що є добре, що для нас є на будуче. І тішуся jednym, że są 4 молодші люди. Дякую, пан Трухановський. А тепер Михайло Лежечко, я думаю, всі, хто будуть бачити це відео, знають цього челядника, бачать не перший раз. Пан Михайло є із Подкарпаття, з України. А як вам ся тут у Хорватії і як на цій акції? Направду, у перший раз у житті jem туйка у Хорватії. У перший раз такий нараз у руснацьке село. Мені здається, це дуже добра нагода. Ось як це стало, а не інак. Прийшов їм поникати, як тут живуть наші далекі браття. Не такі вже й далекі. Тут ми досить близько низько. Та що знав повісти? Прийшли ми вчора, дуже вимучені, але нас порядно погостили, прийняли і посокотили, як має бути. Руснаки – добрі люди. Дякую. І маємо тут руснака із Хорватії, а сам себе представить, бо було май точно. Ja Ivan Ljikar z Mikloševcov, aktivni som člen društva Rusnak z Petrovcov už vecej roky i na počátku by som vás všetkých chcel privítať, zadzekovať, že ste prišli. Bardzo nam milo, że nam się każdego roku na naszej manifestacji przyjdą delegacje z naszych rzemów, odkąd my skoro już wiele roki przyszli do Panonskiej Równi, Baczwanskiej i chcemy i na taki sposób mamy możliwość upoznać naszych предков, którzy ostali tam na Wysokich Karpatach i interesantne to, że bez oglądu, że wiele roki już przeszło i możliwe, że się język tak zmienił, jeszcze wcześniej możemy rozumieć bez większych problemów i na taki sposób zdobujemy nowe poznanstwa i przyjacielstwa, które zostają za dłuższy czas. Добре, дякую.